Професійний ріст – це запорука майстерності та вдалої кар'єри. Це добре розуміють покровські педагоги, тому постійно беруть участь у різноманітних фахових конкурсах. Одним із них є «Вчитель року». Минулого тижня у Краматорську підбили підсумки другого етапу – обласного туру всеукраїнського конкурсу «Учитель року-2019». І серед переможців та лауреатів є покровчани. У п'ятницю стало відомо, що два вчителя, представники навчально-виховного комплексу номер 1, Замогляд Руслан Володимирович, вчитель предмету захист вітчизни, та Шуминська Віра Олексіївна, стали один із них лауреатом, це Замогляд, а Шуминська Віра Олексіївна стала переможцем обласного етапу всеукраїнського конкурсу «Учитель року» номінації «Географія». Кращим вчителем географії Віра Шуминська визнана не лише за досконале знання свого предмету, а ще і за нестандартне мислення та креативну подачу навчального матеріалу. Як зазначає сама Віра Олексіївна, це результат 20-річної педагогічної практики, 10 з яких вона присвятила саме НВК номер 1 та постійний саморозвиток. Географія навколо нас, з географією ми прокидаємось, з географією ми живемо, ми бачимо зміну погоди, ми бачимо зміну по кількості населення, ми бачимо зміни взагалі у державі, тому я вважаю, що географія – незамінний предмет взагалі в школі. Але перемога дісталася Вірі Олексіївні, звісно ж, нелегко, адже усі 8 конкурентів – професіонали свого діла. Окрім того, і журі підготувала досить непрості випробування. Вчителі проходили тестування з професійної майстерності та методичний практикум. Конкурс був спрямований на оцінювання знань по спеціальності, методиці викладання предмету, психології та педагогіки, а також на виявлення методичної майстерності, вміння використовувати сучасні підходи нової української школи. Вірі Олексіївні дісталася досить обширна тема, до якої потрібно було підготуватися усього за 2 години. Найбільше враження все-таки до цих пір залишила тема з практичною роботою. Це треба було розробити практичну роботу з теми 9 класу, «Двадцятка країн», ВНП, ВВП, економічні наслідки всіх цих країн і так далі. Важкість була в тому, що це постійно статистика, яка змінюється. Треба було підібрати сайти, треба було показати графіки, які можуть робити діти. А ще потрібно було зацікавити певною темою цілий клас абсолютно незнайомих дітей. І це випробування Віра Олексіївна теж пройшла із гідністю. А її учні у цьому і не сумнівалися, адже обожнюють уроки географії. Мені подобаються вони тим, що у Віри Олексіївни особливий підхід до кожної дитини. Вона завжди приносить якісь цікаві презентації або відео. Дуже цікаво бути на її уроках. Мені дуже подобаються уроки Віри Олексіївни, тому що вони постійно цікаві. Вона нам розповідає багато додаткового матеріалу, який ми не читаємо у книжці. Також вона знаходить до кожного особливий підхід і ніколи на нас не кричить. Мені дуже подобаються уроки Віри Олексіївни за інформативність та цікавість подання знань нових. Попереду у Віри Олексіївни шкільні будні та наполеглива підготовка до вже всеукраїнського етапу конкурсу «Вчитель року». Кращий географ нашої області зазначає, там конкуренція буде значно сильнішою, адже боротимуться найдосвідченіші педагоги з 24 регіонів нашої держави.